Лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що ви з нами сьогодні. Вітаю, друже. Прошу. Традиційне, Олег Валерійович, перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас, приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Про все, що хвилює людей, про те і я думаю. Останніми днями в новинній стрічці ви побачили якісь повідомлення, яке вас, можливо, збило з пантелику, можливо, здивувало, можливо, ви засмутилися або навпаки зраділи? Вчора в інтернеті побачив повідомлення, що на окружній у Києві знайшли безпритульну собачку із запискою, що мене звати Ласка, хазяїн помер, я хороша дівчинка, хороша охоронниця і так далі. Сьогодні я цю собачку забрав собі додому. Ще одна до того букету собак. Клас. Найкращих. Скільки зараз загальна кількість? 10. Із них 4 колишні безпритульні дворняшки, угу, які отримали найкраще життя, які ніколи не знатимуть ні горя, ні несправедливості. І їх люблять. І тому я звертаюсь до всіх наших людей. Колеги підказують, що можуть показати, до речі. Якщо можна, давайте швидко це зробимо. Олег Валерійович сьогодні викладав в Фейсбуці це фото. Ласка, да, її звати? Да, в записці написано, що її звати Ласка. Угу. Так, дякую, колеги, за оперативну роботу. І вона справді справжня ласка. Ластиться, да? Да, так от я звертаюсь до всіх. Хто хоче собачку, от питають мене часто, да? Угу. Подаріть ще що-небудь, підіть у притулок візьміть, або безпритульних, які он ходять. Угу. То буде найкраще і вам друг, і менше буде нещасних безпритульних собачок і кішечок. Олег Валерійович, сьогодні чи готові ви відповідати на запитання наших телеглядачів і чи ви готові допомогти тим глядачам, які звертаються за допомогою? Відповідати готовий завжди, допомогти, коли можу, безумовно, теж. Я нагадаю, що у нас є ексклюзивне таке чашка «Час Голованова», якої в мене немає, а у вас може бути. За найкраще запитання або повідомлення Олегу Валерійовичу, ви, на думку Олега Валерійовича, саме він буде обирати переможця, заберете ось цю кружку. Тому ваша активність в нашому ефірі ще й, бачите, виллється вам в прямому сенсі, да, цієї чашки. У вас така ексклюзивна чашка, що навіть у мене такої немає. І у мене такої. Я вам скажу, що таких лише зараз ми віддали нашим глядачам 2. І ось є чудова нагода забрати. Може, наступного разу поміняємося, коли у студії буде Міхо, я задам питання і заберу ту чашку. Так, добре, Олег Валерійович, повідомлення вже надходять, тому перед тим, як ми перейдемо до першої теми, я розпочну з перших повідомлень. Дякують вам за те, що ви забрали собаку. Далі, чому зняли субсидії у пенсіонерів Лисичанська? Олена пише нам. Та хіба тільки в пенсіонерів Лисичанська, усі її зняли. Ну, такі дитячі питання задають. Я думаю, що людина серйозно задала, да? А питання наївне. Да чого зняли? Да тому що економіка, подивіться, в одному місці. Тому що економічна політика, яка проводиться, вона ні туди, ні в Красну армію, нікуди. Тому субсидії зняли, доплати зняли, все на світі знімає. Тому що коли продавати землю, продавати ліс, вони розказують, що знімуть заборону на вивезення з України необробленого лісу. Ми провели кров'ю, провели цей закон в парламенті. У мене було в парламенті 20 депутатів в минулому парламенті від радикальної партії. Для прийняття рішення треба 226 голосів. Один Бог тільки знає, що я робив, щоб провести цей закон. Я пам'ятаю, коли я переконував Порошенка, який тоді був президентом, підписати цей закон. І він його заветував. І вилучили звідти норму про заборону вивезення з України дров. Дров. Угу. Сьогодні контрабанда йде, необроблений ліс, під виглядом дров. Угу.
треба подякувати Порошенку за те, що вивозять контрабанду, продовжують вивозити. Так от, хоча б в урізаному вигляді, але цей закон був прийнятий. На 10 років заборона вивезення з України необробленого лісу. Завдяки закону радикальної партії ми відродили в Україні меблеву і деревообробну промисловість. Сьогодні вони хочуть скасувати цей закон, бо в Євросоюз треба вивозити сировину. Я хочу попередити всіх, хто в парламенті буде голосувати за скасування цього закону, що їхній голос за скасування закону про заборону вивезення з України необробленого лісу – це знищення мінімум 60 тисяч робочих місць в Україні і 3 мільярди гривень доходів податкових. От за що вони будуть голосувати. Олег, щоб створювати робочі місця за кордоном, а в Україні в своїх людей забирати робочі місця. Дуже багато. І тому не буде ніяких ні доплат, ні до пенсій, ні дитячих, нічого не буде, коли вони будуть приймати закони, які забирають в українців роботу. Наступне повідомлення від Романа. Доброго вечора. Просто думки. Не тільки влада винна в тому, що ми так живемо, але й самі люди вносять велику кількість негативу одне одному. Ми не вміємо поважати одне одного, як інші країни. Своя рубашка ближче до тіла, як кажуть. Дякую. Олег Валерійович, як бути людям добрішим один до одного? Це на словах легко. Але люди, коли бідні, незадоволеність від життя, від там роботи, від того, що вони не можуть там придбати дитині то, що хоче дитина, або батькам ти не можеш там придбати ліки, які потрібно їм придбати. І зрозуміло, це робить людей нещасливими. Але при цьому треба залишатися людьми. Треба пам'ятати, що сусід, ну якщо це адекватна людина, не алкоголік, не там хуліган, якщо сусід, це такий самий громадянин твоєї держави. І ваше сьогоденне щастя локально залежить і від стосунків з сусідом. Не тільки від зарплати, але і від того, чи привітаєшся ти з сусідом, чи не твоя собака, якщо ти в багатоповерховому будинку, не надзюрить в ліфті, і це буде заважати іншим сусідам, а ти прибереш, якщо так сталося, тому що ну, ти ж не можеш відповідати. І ось з маленьких-маленьких цих частинок, як залишатися в складних економічних умовах, залишатися у всіх сенсах людиною? Дивіться, я думаю, що насправді, щоб залишатись людиною, це не залежить від складних економічних чи будь-яких умов. Хорошо там, де нас немає. Покажіть мені, які умови були нескладні. 80-ті, 90-ті, 30-ті, 40-ті, післявоєнні, 60-ті, 50-ті, Селіна. Які умови були нескладні? Життя взагалі, все життя складне. Життя – це боротьба. Тому для того, щоб залишатися людиною, не треба шукати виправдання, складні чи легкі умови. Це залежить від виховання, в першу чергу. А друге – від того, з яким серцем людина. От що, в мене життя було просте, чи зараз просте. Всі, хто заздрить моєму життю, нікому не бажаю, щоб пройшли моє життя. Через те, що я пройшов, через дітдоми, інтернати і все на світі. Тому для того, щоб бути людиною, немає значення, скільки ти заробляєш і як ти живеш. Просто оставайся людиною і все. Ви кажете, як подолати злість? Да. Ну, треба просто з повагою ставитися до себе, у першу чергу, до людей, до сусідів, до тих, хто потребує цієї допомоги. Розумієте, це замкнуте коло. Кажуть, ми злі, тому що ми бідні. А що ми бідні? Тому що ми злі. Тому що неможливо на злості, на ненависті, на заздрості побудувати успішну країну. Якщо ми хочемо, щоб успішна країна була, ми повинні радуватися успіхам інших людей. Ми повинні прагнути до успіхів. Ми поважати чужу думку. Безумовно. Ми повинні робити все, щоб це була сильна країна. Щоб в цій країні кожна людина мала успіх, перспективу. Щоб ця країна розвивалася. Ніхто за нас її розвивати не буде. Нікому ця країна, крім нас, українців, не треба. Не треба чекати з моря погоди, що прийде дядя, тьотя, фрау, гер, сер, чи ще хто-небудь, чи з Москви прибувся на танках. Голубом чи ще якомусь вертольоті. Ніхто не прилетить. Давайте опустимось на цю реальну грішну землю.
Це наша українська земля. Ми повинні її берегти, ми повинні зробити, щоб ця земля годувала українську націю і щоб ця земля давала перспективу для тих людей, які живуть на цій землі. От в цьому, мені здається, формула успіху. З позитивом дивись на життя, не тримай злість і заздрість у серці і роби все для того, щоб це життя стало краще. Від кожного з нас, від маленьких кроків, від маленьких речей. От я взяв безпритульну собачку, да? Візьміть приклади з мене, візьміть 100 людей після сьогоднішнього ефіру, підіть у притулки, візьміть 100 чи 1000 безпритульних собак. Наскільки менше горя стане в Україні? Скільки щасливих собак получите і щасливих сімей, які отримають найкращих друзів? Те саме в економіці. Нам розказують, через 5, через 10 років будемо в Євросоюзі. Ким ми там будемо? Про це окремо, Олег Валерійович, про заяви прем'єра ми поговоримо обов'язково. Вже біля сотні повідомлень, на які ми будемо відповідати трохи пізніше. Ви можете або писати в месенджер Viber або Telegram на екрані номер, або, якщо вам зручніше, ви можете телефонувати. Кол-центр працює, дівчата приймають ваші дзвінки і надсилають їх мені вже в текстовому вигляді, і я озвучую їх в ефірі. Нагадаю, що за найкраще повідомлення сьогодні ось така ексклюзивна чашка. Олег Валерійович вирішить, хто забере її сьогодні. Отримає, виграє, а ми відправимо вже поштою, ви отримаєте її трохи пізніше, звісно, вже не сьогодні. Олег Валерійович, я думаю, що ви спостерігали за тим, що відбувалося вихідними. Вся Україна обговорювала, тому що подія була резонансна. Не стільки через персону, за якою вийшли люди, а як наслідки, які побачила Україна і за межами нашої держави. Обмальований офіс президента з написами, з свастикою. Про це зараз і не тільки. Вся інформація про людей, які пошкодили будівлю Офісу президента, вже є у правоохоронців. І вони обов'язково понесуть покарання. Про це в ефірі нашого телеканалу ексклюзивно повідомив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Мовляв, мітингарі цілеспрямовано прийшли з агресією та намаганням спровокувати поліцію. А зважаючи на надписи, які залишили друзі Стерненка, вони є представниками неонацизму, додав Антон Геращенко. Давайте почуємо. Ці провокатори, їх не було завдання мирно помітингувати. Їм було важливо саме нанести шкоду, пролити кров поліцейських, потім визвати насилля, агресію з боку поліцейських. Ви знаєте, як складно людині втриматись? От він стоїть, поліцейський хлопчик та, чи нацгвардієць, йому плюють в очі, на нього йому палять очі фаєрами. Ми втримали ситуацію під контролем, вікна будуть замінені, двері також. Ті, хто наніс шкоду, будуть її компенсувати як грошима, так і відповідальністю згідно кримінального закону. Вандалізм та наруга над державними символами неприпустимі. Кабінет міністрів також рішуче засудив дії протестувальників під Офісом президента. Мовляв, неправомірні дії, які відбулися 20 березня, є неприйнятними та суперечать європейським цінностям. Уряд закликав усіх громадян реалізовувати свої права виключно у мирний спосіб. Також уряд чекає від МВС та СБУ розслідування подій під Офісом президента. Тим часом у Верховній Раді підготували проект постанови про засудження подій 20 березня. Про це повідомляють у ЗМІ. А МВС, СБУ, ДБР та управління Держохорони доручили встановити учасників погромів та притягнути їх до відповідальності. Зараз триває збір підписів. Позачергове засідання Верховної Ради можуть зібрати цього тижня на середу чи четвер. Нагадаю, в суботу ввечері відбулася акція на підтримку Сергія Стерненка. Активісти запалили фаєри, розмалювали будівлю Офісу президента фарбами та розбили вікна. Побачимо, згадаємо, як це було. Thank you.
Ну а за попередніми даними, збитки оцінили у 2 мільйони гривень. Якщо не змити фарбу впродовж 3 днів після пошкодження, то суми збитків збільшаться. Мовляв, фарба в'їсться в граніт і реставрувати будівлю буде важче. Ця тема буде однією з тем ток-шоу номер 1 в середу о 21 годині. Не пропустіть. Чому ми вирішили, що ця тема є важливою? Тому що це прецедент. Його треба обговорити, і в залі під час ток-шоу будуть присутні як представники правоохоронних органів, які пояснять, чому поліція не брала участі в охороні, а тільки слідкувала за мітингом. Також будуть присутні представники людей, які були організаторами або учасниками тих подій, в тому числі з Краскою і так далі. Ті, хто засуджують, і ті, хто не бачить в цьому нічого злого, зустрінуться в нашій студії ток-шоу номер 1 в середу. Олег Валерійович, сьогодні я до вас з запитанням, що це було на Банковій, і яке ваше ставлення, і хто має відновлювати будівлю Офісу Президента? Я хочу нагадати, коли була виборча кампанія, Зеленський перед виборами обіцяв президентський офіс на Банковій перетворити в художній музей. Потім про свої обіцянки забули, от люди прийшли, нагадали. Перетворили Банкову на музей. Угу. Я думаю, що цей Бенксі, відомий художник графіті з Британії, коли дивиться ці кадри, заздрить. А якщо говорити серйозно, безумовно, я не підтримую ці дії, тому що це офіс президента, і треба з повагою до цього ставитися. Але влада в цьому винна. Тому що будь-який мирний протест, коли його не чують, він перетворюється на немирний протест. Ми ж розуміємо, що це наслідки чого? Відсутності справедливості і взагалі судової системи в країні. Тому коли розказую, що позачергове засідання парламенту, щоб засудити, та ви проведіть засідання парламенту і зробіть так, щоб кожен українець мав доступ до справедливого правосуддя. Щоб людям не треба було виходити ні на Банкову, ні палити себе під, як це було в Миколаєві, під обладміністрацією, коли в Чолика забрали землю. І він підпалив себе під облземом за 2 гектари землі. 2 гектари землі нікуди не дінеться, а життя хто верне того чоловіка. Тому щоб не було цих акцій, щоб мирні акції не ставали немирними акціями, треба, щоб кожен українець мав доступ до справедливого правосуддя. Щоб не сажали людей по безпреділу, щоб не сажали людей за те, що вони не відкупились від продажного прокурора чи судді, які беруть хабарі. Щоб не віджимали рейдерські власність людей і так далі. Тому ці акції, насправді, дивіться, масштабніше. Це вулкан он в Ісландії, 900 років спав вулкан і сьогодні вивергається. Те, що відбулося на Банковій вчора чи коли це було, да? В суботу, це лава, виверження вулкану. А причини цього виверження там в глибині. Чи правильно реагувала влада? В глибині несправедливість, відсутність чесного суду. Корумповані правоохоронні органи, які змушують людей виходити на такі невиправдані, насправді, протести. Тому що я ще раз кажу, що я цього не підтримую. В тому числі відсутність влади. Немає влади в країні. Бардак в країні. Безпреділ в країні. Тому приходять, кажуть, дай нічого страшного, поміняємо вікна, двері. Питання не в вікнах і дверях. Питання в тому, що це офіс глави держави. Якщо можна приходити через день, палити цей офіс, виносити і таке інше, так може і главу держави винести разом із цим офісом. Це набагато серйозніші речі, ніж поміняти вікна і двері. Але причини у владі, яка обіцяла і не робить. Чи правильно спрацювали правоохоронці? Звичайно, неправильно. Звичайно, неправильно. Як вони мали діяти? Ну, як вони мали діяти, вони самі знають, як вони мали правильно діяти. Зупинити? Безумовно. В них все в інструкціях написано. Вони присягу давали. Не провокувати конфлікт. Ви пам'ятаєте? Дивіться, не провокувати конфлікт, розпустіть поліцію. Під час захоплення Капітолію, пам'ятаєте? Да. Там людину застрелили. Я все пам'ятаю. Не одну, там 5 людей загинуло. А після цього 300 людей посадили, по тюрмах сидять зараз. Дивіться, коли вони розказують, що ми там відійшли і дали можливість все це
займатися вандалізмом, щоб не провокувати насилля. Так розпустіть взагалі поліцію. Для чого ви 300 тисяч людей тримаєте по країні? Якщо ви берете, відводите. Чого ваші в намордниках заскакують на підприємства, рейдерські участвують у схемах? Да? Там є і поліція, і правоохоронці, всі інші, коли треба в когось врожай віджати, ще що-небудь і так далі. А офіс президента, виявляється, не треба захищати, хай палять. Коли Ляшко буде президентом, в мене офіс ніхто палити не буде. Тому що, по-перше, всі люди знайдуть правду в суді, а по-друге, тому що всі будуть дотримуватися закону і порядку. Ви кажете, в разі, якщо ви станете президентом, ви перенесете офіс чи адміністрацію з Банкової? Ні, я не збираюся його переносити, тому що для, на відміну від тих, хто обіцяли переносить і не виконали своїх обіцянок, я такої обіцянки не даю з однієї причини. Офіс президента – це режимний об'єкт. Для того, щоб створити новий офіс президента, спецзв'язок, засоби охорони і маса-маса інших питань – це мільярди-мільярди грошей. Чому я маю тратити на свій офіс мільярди грошей? Я ці мільярди грошей потрачу на будівництво нових дитячих садків, шкіл, лікарень, а не на офіс президента. Офіс президента насправді байдуже, яка адреса. Важливо, хто сидить у тому офісі. Бо коли кажу, що там як пороблено, так подивіться на себе в дзеркало. Видно, ви гнили з самого початку були. Якщо ви зайшли, через місяць у вас замість крил уже рога ростуть. Значить, у вас немає стержня внутрішнього. Значить, ви гнилі були з самого початку, коли йшли і брехали. Тому я нічого не збираюся нікуди переносити. Але президентський кабінет – це буде фортеця, з якої керуватимуть країною, достойною країною, сильною країною. А не принижуватиму цю країну, як робиться сьогодні. Під час штурму Капітолію загинули 4 протестувальники і 1 поліцейський. А позачергове засідання Верховної Ради, як повідомляє народний депутат фракції «Слуги народу» Олександр Качура, ймовірно, відбудеться у п'ятницю. Порядок денний ще невідомий, але ось така інформація наразі є, можливо, вона буде підтверджена там, секретаріатом Верховної Ради. Скажіть, а чому ця зелена більшість не збирає позачергове засідання? Тому що влада провалила вакцинацію. І сьогодні кожен день гинуть сотні людей. От уявіть, кожен день падає літак із 300 пасажирами. У нас рік тому над Тегераном збили літак МАУ, де загинуло 11 українців. Оголосили траур на всю країну. Сьогодні по 300 людей мре кожен день, збивають величезний Боїнг. І не збирають ніхто позачергове засідання, тому що провалили вакцинацію, провалили боротьбу, провалили з епідемією, провалили все на світі. А чому не збирають позачергове засідання із-за російської енергетичної агресії, коли в результаті їхнього голосування відкрили, розкрили, повністю оголили Україну проти російської агресії завдяки чортовим оцим поправкам російської агентури Геруса, Тарасюка і усіх інших? Коли я в кожному вашому ефірі розказую про те, що це злочин і знищення національної безпеки країни, вони кажуть, що я лобію ще її інтереси. А президент Литви, який кілька днів тому виступав у парламенті і закликав українську владу припинити купувати білоруську і російську електрику, він ще її інтереси захищає. Да. Кожен, хто виступає проти російської енергетичної агресії, захищає здоровий глузд, захищає національні інтереси України. І тому, чому з цього приводу не збирають позачергове засідання? Або, наприклад, що кожен день на Донбасі гинуть наші військові і не дотримуються Мінські домовленості, не дотримуються перемир'я, страждають мільйони переселенців, українців, які на рідній землі переселенці. Мільйони людей. А вони збирають позачергове засідання, бо їх, бачите, обіділі хлопчики в коротких штанішках. Намалювали щось там. То тільки початок, якщо вони не змінять свою політику. Наступне в баки сміття викидатимуть біля Ради. І будуть бігати, як щурі по підземних переходах. Тому нехай висновки зроблять, що відбулося. Що це вулкан, який може взірватися, якщо влада не зробить висновків і негайно не прийматиме ті дії, які зроблять країну сильнішою, а людям дадуть відчуття справедливості в рідній країні. Дякую, Олег Валерійович. Дуже багато запитань. Я єдине, що
абсолютно погоджуюсь з вами щодо російської електроенергії, яку Україна закупає, і але може насправді сама продавати при цьому. Навіщо це робиться, не зрозуміло. Точніше, зрозуміло, але з точки зору національної безпеки це небезпечно, як мінімум. Це я акуратно ще. Ті, хто займається корупцією, ті, хто заробляють корупційні гроші на імпорті російської електрики, вони в першу чергу думають про свої корупційні інтереси, а не про національну безпеку України. Про національну безпеку України мають думати ті, за кого голосували українці. За президента Зеленського, за нинішню владу, за цей уряд. От вони зобов'язані робити все, щоб захищати національну безпеку України. Але вони цього не роблять. Їхня бездіяльність у питанні захисту енергетичної, а значить національної безпеки країни, це сприяння корупціонерам. Їхня сьогодні бездіяльність працює на корупцію, на збагачення корупціонерів. І чим довше вони мовчатимуть, тим більше бідніших буде українців і збагачуватимуться корупціонери. Дякую. В продовженні теми подій на Банковій наша Юлія Поліщук на власні очі побачила наслідки протестів 20 березня та запитала в українців, як вони, як ви відреагували на зіпсований фасад Офісу Президента. Дивимось. Отак було до. А так стало після того, як прихильники Сергія Стерненка гучно, яскраво, з вогнем та димовими шашками і фарбою відсвяткували день народження активіста. Ось такий він локдаун по-київськи. Але тим не менше, хотімо поцікавимося думкою громадян щодо погрому на Банковій. Варвари, вандали. Це неприпустимо. Роблять так тільки скоти. Нормальні люди так не будуть. Це здання не винувати, що люди не довольні президенту. Я вважаю. Ви працюєте в Офісі Президента? Так. Да. А ким? Прибиральниці. Ви знаходилися тут, коли відбувався мітинг? Ні. А як оціните цю художню самодіяльність на стінах? Нічого хорошого, зачем це робити? Вам доведеться оце все відмивати? Чи це буде робити хтось інший? Звісно, будемо ми відмивати. Звісно, а хто буде це відмивати? Краска з мрамора не змивається. Якщо змивається, там якийсь суперрозтворитель, це десь на імпортні розтворителі, і це все вони будуть знімати, потім будуть полірувати. Це дуже, дуже, ну як, ну затратна і велика праця. Ну ви як будівельник говорите, ви як спеціаліст? Так, так, я будівельник, я знаю, як це робити, я своїми руками робив. 2 мільйони – це мало, тобто тут роботи більше. А що буде зі Стерненком, ви як юрист, можете сказати? Я переконаний, що відсидить він своїх 7 років. Які б акції протесту не були, чому? Тому що не можна придавати одразу любої кримінальної справи політичний характер. А потім дайте волю йому. Так що йому, а другому тоді ні. Як давати волю тоді всім? 2 мільйони на те, щоб позбавитись від цих графіті. Хтось в соціальних мережах пише, що забагато, що клінінгові компанії, які займаються уборкою, зроблять це дешевше. А ось ми бачили там коментар будівельника, який каже, що ну дорожче, тому що з каміння буде прибирати фарбу дуже дорого і складно. Хай фахівці рахують, головне, щоб там не вкрали. Бо я вже теж читаю, що навіть на очистці і там украсти хочуть. Ну можна в цій країні знайти хоч де-небудь, де не крадуть. Ну йолки-палки, як пороблено. Угу. Ну для чого красти? Ну подивіться, як живуть в Європі. Чому? Тому що там не крадуть. А якщо крадуть, он якийсь німецький депутат, його фірма закупила маски у Китаї. Депутат мандат склав, скандал великий і так далі, і так далі. Ну невже не можна зрозуміти, що до тих пір, поки красимуть на очистці офіса, на будівництві доріг, на придбанні обладнання для ковід-відділень лікарень крадуть, на обороні крадуть, а потім кивають, всі погані, всі погані. Так того так і живемо, що всі, хто дає можливість украсти, крадуть, а всі погані. Красти не треба і все буде нормально. Що нам повідомляють наші телеглядачі? Алла з Первомайську, 80 років. Візьміть у кільце цих нероб і гнати на передову, а не комунальну власність вони псують у центрі столиці.
Херсон, Михайло, 71 рік. Чому Зеленський мовчить через ці забастовки під офісом? Олег Валерійович, чому немає реакції президента? Я думаю, що дуже правильне питання люди задають. Президент мав би відреагувати одразу після протестів. Тому що, ну, слухайте, я президент України, в мене під офісом мітинги, не просто мітинги, а палять, захоплюють і так далі. Як я можу мовчати? Ти розбиваєш, стікла вибиваєш. І роблю вигляд, що нічого не відбувається. Президент виступає з значно дрібніших питань. Це не дрібне питання. Я вийшов би, сказав, я засуджую те, що відбувається. Я не підтримую ці протести. Я вважаю, що ваші протести і ваше підпал офісу, це як підпал Рейхстагу. Це приниження і дискредитація країни. Але я розумію тих людей, які виходять на банку, які приходять до мого офісу, які протестують проти судових рішень. Не тільки рішення Стерненка. Стерненко – це таке уособлення несправедливих судових рішень, коли людей за 300 гривень сажають в тюрму. Ті, хто мільярди крадуть, вони при владі. Олег Валерійович, є рішення суду, нехай суд вирішує, винуватий він, не винуватий. Да. Судді, які визнали винним і призначили 7 років відбування. Дивіться, хай би суд вирішував за однією умовою. Якби кожен з нас був переконаний в тому, що в Україні чесний і справедливий суд. Вийдіть 10 людей на вулиці, спитайте. 10 з 10 вам скажуть, що вони не вірять у чесні і справедливі суди. Тому хай вирішує суд, ця фраза справедлива для Америки чи для Британії. Олігархи чого всі контракти підписують? Розгляд у високому суді Лондона. Тому що в високому суді Лондона судді взятку не даси. По телефону, по соці, по двохсоці не подзвониш. І не корумпуєш суддю високого суда Лондона. А в Україні переважна більшість суддів, на жаль, продажні. Тому розказують, що хай вирішує суд. Якби суд вирішував справедливо, не було протестів. Тому я не як можемо президент... реагувати на всі протести. Тому... Це тиск на суд. Ми зараз тоді зіткнемось, що після кожного рішення суду, яке комусь не подобається, будуть приводити 10, 20, 50, 100 радикалів з фаєрами, щоб просто змінити судове рішення. Ми тоді заходимо в юридично-правовий тупік. Ні, ми в цей тупік, друже, якщо ви не зрозуміли, зайшли давним-давно. Ми в цьому тупіку останні 30 років, коли в країні відсутня взагалі судова справедлива система. І сьогодні те, що відбувається, я вам ще раз кажу, що питання не в тому, що прийшли там 30 чи 50 людей і щось там палять. Насправді це ягідки. Якщо не змінити судову систему, якщо не вернути українцям відчуття справедливості, віри в те, що вони в будь-якому районі, самому захудалому, підуть до суду і знайдуть справедливість, без грошей, без волохату руки, без блату, отак як палять банку, будуть палити районні суди. Суди лінча будуть в Україні. Тому президент повинен вийти і сказати: я засуджую вандалізм, який відбувався на Банковій, але я розумію причини ваших протестів. Тому як президент України я зроблю все, щоб кожен українець мав чесний і справедливий суд, щоб кожний суддя-хабарник сидів у тюрмі, а не роками треба чекати рішення Вищої ради правосуддя, щоб суддю-хабарника зняти. Он в антикорупційний суд 8 разів дає команду привести голову суду, і його не приводять. А Вища рада правосуддя не дає дозволу на притягнення до відповідальності цього судді. І вся країна це бачить, що той, хто краде мільярди, сидить при владі, а 100 гривень украв чи мішок дерті, тебе посадять на все життя в тюрму. По печінках дадуть і ще 20 злочинів на тебе повісять, які ти не робив. В Америці були суди лінча. Чому? Тому що не було справедливої системи правосуддя. Що зробили американці? Вони зробили найсправедливішу судову систему, яку ніхто не піддає сумніву. В Америці протестували люди, стріляли в один в одного, коли капіталісти грабили їх. Що зробили американці? Вони зробили справедливий перерозподіл заробленої доданої вартості. Перший це почав Форд на своїх заводах. І люди почали отримувати нормальну зарплату. Отак треба робити в Україні. Справедлива судова система, справедливий перерозподіл економічних благ, щоб людина робила
робоча людина, роботяга, яка працює, щоб він не за баланду, не за похльобку працював, а щоб він справедливо отримав свою частину цього прибутку, щоб він був зацікавлений в успіху підприємства, в успіху України і відновленні української економіки. Тоді в Україні не буде революції, не буде вандалізму, не буде безпреділу і всього іншого, коли буде справедливість і чесність. От що має робити влада, от що пропоную я для нашої країни. От чому я впевнений, що мій офіс ніхто палити не буде. Тому що я повернув країну справедливість. Олег Валерійович, я погоджуюсь з вами і не погоджуюсь одночасно. В чому? Поясню. Що будуть палити районні суди, але будуть палити їх в тому випадку, якщо це не буде зупинено державою, якщо не буде реакції правоохоронної системи. А як може зупини? Василь, дивіться, ви 33 хвилини тому сказали, що Василь, в Сполучених Штатах затримані і покарані ті, хто захоплював Капітолій. Пам'ятаєте? Так. Да. Якщо в нас зараз не буде реакції серйозної з боку держави, то це буде сигнал, що так можна робити. Ні. Що можна вийти на Банкову завтра, післязавтра. Можна вийти не на Банкову, можна в районі, в селі, в містечку вийти і так само обливати брудом, фарбою і підпалювати. Василю, вибачте з усієї поваги до вас, але ви помиляєтесь. Давайте дискутувати. Дивіться. Насправді тут немає про що дискутувати, тут все зрозуміло. Дивіться, ви не знайдете мільйон правоохоронців, які будуть прикривати всі районні суди в Україні. Їх 500 чимось. Ви не поставите біля кожного суду автозаки і по 100 чоловік. Не треба поставити, пане Олеже, у першого. Ні. Потрібно у всіх. Ні, Василю, не треба нікуди нікого ставити. Верніть у судову систему, у цей храм правосуддя, верніть справедливість. І вам не треба буде кордони поліції і десятки автозаків, які будуть охороняти продажних суддів від обурених людей. Завжди знайдуться незадоволені рішенням суду. Дивіться, Олег Валерійович, завжди знайдуться ті, кому рішення судді не подобається. Дивіться, немає сумніву, що коли приймається рішення, одна сторона задоволена, одна не задоволена. Завжди. Але коли навіть незадоволена сторона знає, що це рішення справедливе, що це рішення чесне, що це рішення не тому, що судді занесли пакет грошей. Вона, ця сторона, незадоволена, буде з цим вимушена погодитися. Якщо і навіть якщо ця свою непокараність, і навіть якщо ця незадоволена сторона вийде і буде влаштовувати провокації, то суспільство засудить ці провокації. А сьогодні суспільство ненавидить судову систему. Суспільство тому, що сьогодні засуджує провокації. Суспільство готове спалити всі суди в Україні. Тому що люди знають, що там корупція, продажність і безпреділ. Хочете, щоб суспільство підтримувало правосуддя? Дайте їм справедливість, дайте їм чесність, дайте людям віру в те, що рішення, які постановлюють судді, справедливі. І що ніхто ніколи не подумає, що суддя чи в районі, чи в Верховному суді може взяти взятку. Будь-яке рішення, яке прийнято в Британії. Ви чули коли-небудь, що в Британії палили судди? Там так само приймають кожен день сотні рішень. Там так само є задоволені і незадоволені. Там є злочин. Але не покарання ні, за цей злочин. В першу чергу, да, там покарання є відповідальність за покарання. Але в першу чергу там всі знають, що рішення британського суду чесне. І навіть незадоволена сторона вимушена з ним погодитися. І все. А в Україні знають, що прийшов приніс чемодан грошей, будь-яке рішення тобі суддя прийме. Навіть якщо воно буде ахінея несправедлива. Але це рішення іменем України беруть і освячують. А якщо ти чемодан грошей приніс не судді, а спортивної статури хлопцям, які з фаєрами прийдуть завтра під будь-який офіс. Коли у людей буде впевненість у тому, що в Україні чесна, справедлива судова система, усі замовлення, вони не матимуть підтримки в суспільстві, а значить і не матимуть жодного шансу на те, щоб жити, на те, щоб реалізовуватися. Тому що люди знатимуть, що суд в Україні чесний, а той, хто виходить, протестує, то це за гроші. От люди повинні вірити в чесність суду, справедливість суду. І завдання влади, завдання президента, позачергові засідання збирати не для того, щоб поплакатися в жилетку, як їх обідали, розмалювали, а зробити все, щоб зробити в Україні чесне правосуддя. Це в тому числі і запорука економічного зростання. Ви можете приймати будь-які закони про інвестнянь, але якщо в Україні продажні суди, якщо рейдери віджимають власність, якщо судове рішення продажне забере
майно, яке ви все життя пахали і робили, ваше поле заберуть, ваш тік заберуть, ваше зерно заберуть, вашу корову заберуть, продажний суддя. І ви ніде не знаходите справедливості. Що ви робите? Ви як отой нещасний хлопець, ідете палите себе під Миколаївським облземом. Тому що він бився головою об стіну в усі установи. У нього забрали землю, його пай. І він ніде нічого не добився, цей нещасний сільський хлопець. Тому що ні мордатий прокурор, який там сволоч сидить, його не захистив. Ні продажний подонок суддя його не захистив. Ні голова адміністрації не захистив. Ніхто його не захистив. І в цього людини остався один вибір. Він пішов і спалив себе. А мав би спалити той чортовий суд і ту чортову адміністрацію, яка забрала в нього ці 2 гектари землі. Тому для того, щоб не палили, справедливість верніть людям, і ніхто нічого палити не буде. Задайте, куди, за що йшли гайдамаки, Кармелюк і всі інші на вила панів піднімали і маєтки палили. Тому що у людей забирали право жити і годувати свою сім'ю на рідній землі. Історію українську вивчить. Те, що відбувалось на Банковій, в українській історії було десятки разів. І причина цих протестів – несправедливість. От корінь усього. Тому я засуджую те, що було. Але причини вирішувати треба, а не по верхах. Затримали когось, там ми когось посадимо. Слухайте, в 2015 році, 31 серпня, біля Верховної Ради убили 4 нацгвардійців. Сьогодні 21 рік. Пройшло 6 років. Кого посадили? Де вироки? Хто відповів за те, що цих 4 пацанов 20-літніх убили? І теж обіцяли, всіх посадимо, всіх притягнемо. 6 років пройшло. Життя людей забрали. Заради чого? Що Порошенко протягував зміни до Конституції, які по сьогоднішній день не прийняли. Хто верне матерям їхніх дітей? Хто верне коханим їхніх хлопців? Хто справедливість верне? Повісили таблички на парламенті ці хлопці. Ви не таблички вішайте. Ви справедливість посадіть в тюрму тих, хто їх убив. Ви цього не зробили. І імітуєте, таблички повісили. Найкраща справедливість – це коли злочин покарано. Той, хто вбив цих хлопців, в тюрмі має сидіти. Скільки має ще років пройти? Гонгадзе, 2000 год, 21 рік пройшов. Де замовники вбивства Гонгадзе? Чому вони не сидять? 6 років пройшло, як біля Верховної Ради вбили нацгвардійців. Чому не сидять ті, хто вбив? І тому, коли нам розказують, що всіх посадять, все це на 2 дні до нових сенсацій. Потім забудуть і все. Тому давайте, не вчіть мене жити. Я сам знаю, що треба для цієї країни. А хто вас вчить жити? Ну, ви мені розказуєте, що кожен суд захистимо і це припиниться. Я такого не говорив. Припиниться. Я такого не говорив. Олег Валерійович, тут не треба накидати мені те, чого я не говорив. Я говорив про те, що відновлювати судову систему потрібно і судову реформу проводити треба. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Але йти на поводу у вимог вулиці не можна. Тому що сьогодні вимагають одне, завтра вийдуть інші, вимагатимуть третє, п'яте, десяте. Дороже, і не завжди наміри вулиці будуть відповідати добрим намірам. Дороже, я не сказав про те, що ви маєте йти в когось на поводу. Чи президент Зеленський має йти в когось на поводу. Президент Зеленський має йти на поводу своєї совісті. І своїх переконань, і своїх передвиборчих обіцянок. Він же обіцяв чесний суд, дайте справедливий суд. Дайте людям право відчувати справедливість у рідній країні. Люди сьогодні їдуть мільйонами з цієї країни. Подивіться статистику, подивіться демографію. Ви не знайдете ні однієї молодої людини, яка хоче тут залишитися. І причина не в тому, що їм нема де працювати. Їм нема де працювати з однієї причини. Тому що в цій країні нема справедливості. Якщо нема справедливості, це корінь цих проблем. В тому, в чому я з вами погоджуюсь. Я не вас переконую. Я переконую тих, хто дивиться нас, у тому числі і президент Зеленський. Я їх переконую. Добре. Тому що час тікає. 2 роки вже президентства. Вони вже 2 роки владу взяли. І скоро закінчення їхніх повноважень. Вони розказують, що вони на другий термін ітимуть. І з чим ви підете? Кілька сот повідомлень. І це чудово, що маса повідомлень. Тому що я впевнений, що ми заділи найглибші струни наших глядачів. Абсолютно. І я впевнений, що більшість з них зі мною згодні. Ну, тут вже нехай кожен глядач вибирає для себе. Дивіться, у нас
15 хвилин до завершення нашої розмови сьогодні, наша година. І повідомлень декілька сотень вже. Вас вам потрібно обрати, хто забере цю чашку. Давайте, не ви. Давайте я заберу цю чашку. Ні, Олег Валерійович, не ви. Ви сьогодні... Буду пити стаканчика одноразово. Так, повідомлення, все, інтерактивна година зараз наша. Час для глядача повністю, я читаю ваше повідомлення. Олег Валерійович, будь ласка, в режимі бліц, це головна вимога моя і прохання. І по-друге, занотовуйте, будь ласка, повідомлення, яке вам сподобається, тому що треба віддати людині. Олена Хмельницький, 65 років. Навіщо стільки прокурорів? От в Англії все поліція вирішує, це ж зайве фінансування з бюджету. Краще медикам доплачуть. Дайте мені чашку. Дайте. Так, не розбійте. Олена, вам ця чашка. Ця чашка йде Олені Хмельницькій, 65 років. От людина задала правильне питання, поставила правильне питання. Нащо стільки прокурорів? Я добавлю, щоб другу чашку собі забрати. Нащо стільки суддів? Нащо стільки дармоїдів? Ця країна потребує людей праці. Цій країні треба хлібороби, сталевари, шахтарі, енергетики, вчителі, військові, лікарі. От хто цій країні треба. От тоді ця країна буде сильна. Тому ця чашка йде Олені на Хмельниччину, а я далі слухаю ваші питання. Чому ви не створили справедливі суди? Валентина, Житомирська область, 75 років. Пані Валентину, в минулому парламенті, коли радикальна партія, 20 депутатів було, ми завжди виступали за те, щоб відновити справедливість. Але 226 голосів треба. Президент Порошенко мав більшість в парламенті. Вони вносили законопроекти, які фактично узурпували вплив на судову систему влади. І ми не голосували за ці законопроекти. Тому я звертаюся до вас, пані Валентино. Голосуйте за радикальну партію, щоб ви мали і справедливі суди, і нормальну пенсію. Так, ми зараз не в передвиборчому періоді. А у нас немає виборів. Так, я тому вас не зупиняю, тому що під час виборів агітувати не можна. Так, я вам скажу, що в другій годині Михайло Саакашвілі буде гостем нашої студії. В мене є ще одна чашка, тому Михайло Миколайович віддасть ще одну. Дочекайтеся в наступній годині, тому що пишуть, а як же ми, а як же я. Ви скажіть Саакашвілі, хай він до чашки ще бутилку хорошого грузинського вина дасть за найкраще питання. Так, ви скажете, я це знаю, Михайло, що у Михайла чудове, прекрасне вино. Так що я впевнений, що Міхо розщедриться. Він щедрий, щедрий і добрий. Олег Валерійович, дуже багато запитань. Чому я повинна платити бліц? Чому я повинна платити за доставку газу, якщо я їм не користуюсь? Раїса, Київ, 78 років. Раїса, пані Раїса, повністю з вами згоден. Я так само. Я плачу за доставку, не користуючись газом. Нонсенс. Уряд має прийняти відповідні рішення. Вони не приймають. Тому ми поміняємо уряд, поміняємо цю політику. Люди будуть платити тільки за те, що користуються, що споживають, а не за воздух. Угу. Як зробити так, щоб погане дитинство не переслідувало людину у дорослому житті? Катерина, 30 років. Треба, Катю, треба, Катерина, треба зробити, щоб було хороше дитинство. Тому що коли... Ну, якщо в неї вже було складне дитинство. Дивіться, ну, це не може... в мене теж було складне дитинство. Так тому вам це адресують питання. Правильно, але, ну, дивіться. Вас дитинство складне не наздоганяє? Ну, я не знаю, як. Ні, дивіться, воно мене не наздоганяє, воно від мене точно нікуди не дінеться. Це те, що все життя зі мною. І я повинен зробити все, щоб усіх інших дітей в Україні було хороше дитинство. Щоб воно їх не наздоганяло і не псувало їм усе життя. Коли будуть працювати поліклініки, нам треба робити вакцинацію. Галина, місто Попасна, Луганська область. Луганська область. Пані Галино, поліклініки працюватимуть тоді, коли будуть кошти виділятися на ці поліклініки. Радикальна зміна економічної політики, підтримка медицини, підтримка зарплат для медиків, у тому числі в чудовій Попасні. Колись ми туди від радикальної партії швидкі допомоги дарували. Надіюся, що вони реанімобілі продовжують, працюють і допомагають людям. А вакцинування, ви ж бачите, влада повністю провалила. І боротьбу з епідемією, і вакцинування на останньому місці не те, що в Європі, в світі. У світі по темпах вакцинування. Кожен день люди помирають, люди хворіють через нездатність влади захистити життя українців. Так, дуже хочу виграти чашку. Вибачте, ви турбуєтесь за селяна. Нещодавно уряд представив програму по відновленню села. Коли це буде можливо? Юрій Краснодон, 63 роки. Юрій, друже, Краснодон? Так. Юрій з Краснодона? Підписано, да. Це чудово. Краснодон сьогодні, на жаль, на окупованій території.
І тому, коли людина пише з Краснодона, це ще раз показує, що це Україна. Нас дивляться і на тимчасово окуповані території. Дивіться, Юрій, і за кордоном. Оці всі плани уряду про те, що вони підтримуватимуть село, ЦНАПи будуватимуть, дороги будуватимуть, ще щось будуватимуть. Усе це як корові сідло. Якщо в селі нема роботи. А вони збираються землю продавати. Яка робота, коли вони землю збираються продавати? Забрати в селян останнє. Тому, щоб у селі було все інфраструктура, в першу чергу там має бути корова, корівник. Все починається з корови. Село починається з корови і Україна починається з корови. Є корова, є робота. Є робота, є дитячий садок, є школа, є ФАП, є ЦНАП, є дорога, все інше. Нема корови, немає нічого. Все. Одні алкаші або пусті хати із вибитими вікнами. Тому моя політика – це не продаж землі, а вернути корову в село і роботу в село. І я зроблю все, щоб скасувати закон про продаж землі. Лариса, 69 років, Чернівецька область. Почалася вакцинація, але ми чуємо, що не вистачає препаратів. Що буде, якщо зробити лише одне з двох щеплень? Дивіться, там я бачив дослідження, що це одне щеплення. У мене, до речі, у цей вівторок, у цей четвер, два тижні, як я зробив собі щеплення. Перше. І воно за два тижні виробляється антитіла. Я десь у п'ятницю чи в суботу здам кров, щоб подивитися, чи виробились у цій крові дідомівські антитіла проти цієї корони. І там я бачив дослідження, що між першим і другим ще вакциною десь до 3 місяців. Я надіюсь, що за 3 місяці нарешті завезуть достатньо вакцини, щоб хоча б друге щеплення зробити. А взагалі, ну це ганьба, коли людина хворає чи помирає через те, що не отримала вакцину, яку могла б отримати. Ну це просто, оця вся відповідальність на нинішній владі, вони повністю це завалили. Ото коли люди помирають, коли хворіють, ну це катастрофа, це просто катастрофа. Як таке може бути? В 21 столітті люди помирають від епідемії. Людина за гроші навіть не може зробити це щеплення. Це ж до чого ви країну довели? І вони вважають, що це не привід для позачергового засідання парламенту, провалу боротьби з епідемією, чи локдаун, коли мільйони людей знову без роботи, без зарплати. Де рішення уряду про допомогу, про надання підтримки цим сім'ям, пенсіонерам, багатодітним, одиноким, інвалідам, малому середньому бізнесу? Де підтримка? Де? Її немає. А вони збираються на позачергове засідання, щоб поплакатися, як їх нещасних обіділі там. Продовжуємо. Микола, 83 роки, Франківськ. У мене був опікун, йому платили 600 гривень, а зараз і ті зняли. Тепер ніхто не хоче за мною доглядати. Пане Миколо, оце вони отакі бездушні, безсовісні. Паразити просто. Як можна в людини, якій 83 роки, забрати опікуна? І не соціального працівника, не опікуна. Совісті в них немає. Ще 600 гривень. Це і так копійки в розрахунку за догляду за людиною, значить, але ще їх зняли. Треба, оці приклади, які наводять люди, показують, що в Україні фактично зараз відбувається антисоціальна політика. Тому моя задача – змінити цю політику. Щоб ті люди, які потребують допомоги, особливо діти, особливо люди з інвалідністю, люди, які потребують сторонньої допомоги, щоб вони від держави мали максимальну підтримку. Не чиновники, не прокурори, не судді, не ворюги, не корупціонери, а нормальні люди, нормальні українці. Так, дякую. Ще декілька запитань, якщо встигаємо. Допоможіть знайти справедливість. 300 людей без світла. Вже 10 місяців живемо з цією проблемою. Кривий Ріг, Станіслав, 68 років. Пане Станіслав, напишіть мені в месенджері адресу, де ви там без світла живете. Я допоможу. Хоча в Кривому Розі дивно чути, що Кривий Ріг без світла. Якщо Кривий Ріг без світла, що вже говорить за всю Україну? Угу. Так, Ольга, Чернігівщина, багато років, Ольга сказала. Коли уряд поверне заощадження часів Радянського Союзу? Не повернуть, пані Олю, не повернуть. Ви заберуть навіть те, що маєте.
Тому все це треба міняти радикально, щоб людям давали роботу, зарплату, нормальне життя і сильна країна. Чи правда, що ви захворіли після вакцинації? Вінницька область, Калинівський район, село Нападівка, Наталія, 23 роки. Ну, бачите, брешуть. Отак весь час щось брешуть. А що пишуть, де, що ви... Я не знаю. А, ну, друзі, це ж не про того Ляшка, це ж про Віктора, санепідем нашого головного лікаря. Ні, я, слава Богу... Це ж ви перепутали. Ускладнень немає, нічого немає, слава Богу. Але всі під Богом ходимо. Угу. Так що я бажаю всім здоров'я, щоб ніхто не хворів. Так. Було запитання, чи не хотіли б ви з дитячого будинку взяти дитину? Ми хотіли всиновити одну дівчинку, удочерити дівчинку. Ми говорили про це в нашому ефірі. В Україні це настільки складний процес, наскільки забюрократизований, настільки корумпований, що ну, це просто роками, просто роками. Я вважаю, що все це треба спрощувати. Десятки тисяч діточок. Я колись був в дитячому будинку в Новоград-Волинську. Там дітки із вадами розвитку. Треба спростити максимально ці процедури, щоб кожен, хто хоче взяти дитинку в сім'ю, щоб міг все це зробити. Далі контролювати, щоб ця дитинка була в нормальних умовах, щоб за нею доглядали, щоб все нормально було з цією дитиною. Але максимально спростити процедури. Десятки тисяч діточок, які по дідомах, по інтернатах, вони повинні бути в сім'ях. І треба дати цим дітям шанс на нормальне життя. Якщо люди хочуть усиновити, вдочерити, чого вони роками повинні ходити по цих кругах ада? Взятки платити, по чиновника, доказувати що-то. Що доказувати? Я хочу взяти дитинку, дайте мені цю дитинку. Якщо в мене є умови для проживання, доход є, утримувати цю дитинку є, хто за нею краще подивиться? Мама, тата чи у будинку, де сотні тих дітей і 5 вихователів на сотню дітей? Як вони за всіма встигнуть? А особливо діти з вадами розвитку, за якими особливий догляд треба. Іноземці он, їх беруть, а нашим не дають. Тому тут теж і цей омбудсмен дитячий, і Мінсоцполітики повинні над цим попрацювати, щоб спростити. І, звісно, контролювати, щоб не було зловживань, щоб дітей там кудись на експлуатацію не віддавали. Але якщо в нормальну сім'ю, да віддайте з руками і ногами, негайно, щоб ця дитинка щастя пізнала, а не бачила одні сльози і мріяла в дитдомі. Я пам'ятаю, приїжджаєш до цих діточок, обступають. Папа, папа, плачу, що вийти звідти не можеш. Дайте цим діточкам, папі, мам, живих і справжніх. Так, ви називали цю вакцину лайном, а потім вакцинувалися. Роман, 34 роки, місто Суми. Чому? Дивіться, Роман, а який вибір у нас? Я, дивіться, вибору ж немає. Або хворіти, або вакцинуватися. Що привезли, тим і вакцинувались. Більше того, я поміняв свою думку, коли канадці закупили цю вакцину. Одна з найбагатших країн в світі. Закупили ту ж вакцину і коляться. А щодо того, що я там казав, а потім поміняв думку, Черчилль, здається, казав, що тільки покійники і дураки не міняють свою думку. Тому якщо людина міняє думку під впливом фактів, аргументів і так далі, це абсолютно нормально. Он у вас буде Міхо Саакашвілі в ефірі. Колись я його критикував. А потім я поміняв свою думку, тому що його діяльність, аргументи, факти мене переконали в іншому, що це людина, яка багато добра зробила для Грузії і багато добра зробить для України. Так, якщо я його колись критикував, а потім я можу на нього по-іншому подивитися, чому я не можу поміняти свою думку? Я нормальна, жива людина, кожна людина може помилятися, кожна людина має право міняти свою думку. Тому тут немає нічого поганого. Так, запитання від Олесі. Як позбутись наглядової ради Укрзалізниці? Та хіба тільки Укрзалізниці? Їх всі гнати треба. От правильно ця Олеся за наглядову раду Укрзалізниці питав. Вони сидять, мільйони получають. Усі ці Лещенки там і таке інше. А за що ви получаєте мільйони? Вагони чистіші стали, новіші стали, поїзда стали кращими. Чи залізниця корупцією не займається? Це просто розтранжирування народних грошей. Тому їх розігнати усіх треба. Не наглядові ради робити, а реальні зміни робити. Щоб люди їздили, вчасно приїжджали, їздили в чистих вагонах, а не їздять, як за царя гроха. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні в нашій студії відповідав на ваші запитання емоційно,
Я думаю, що глядач отримав не тільки задоволення від перегляду, але й користь від нашої програми, отримавши відповіді на свої запитання. Да. Василю, ви кажете емоційно. Там, де питання справедливості, для мене це завжди емоційно. Моє життя, розумієте, я виріс в дитсадку, в інтернаті, я все життя борюсь за справедливість. Я ненавиджу несправедливість. Я ненавиджу брехню, я ненавиджу, коли принижують нещасних і бідних людей, які не можуть себе захистити. Тому для мене, коли питання несправедливості, це завжди емоції. Я розумію, але навпроти вас сиджу я. Не я винуватий. Уособлення чесної, справедливої журналістики. Так, добре, дякую вам. Олег Ляшко сьогодні з нами. Дякую, пане Олеже. Зустрінемось.